Олександр Либа та Віталій Кіт підкорили гірську вершину висотою у 8848 метрів, не виходячи з дому. Хлопці розповідають, що про челендж дізналися з мережі Facebook. Я побачив допис «Еверест вдома, спортивний челендж на карантині». Я вирішив спробувати, чому б і ні. Мета його – піднятися, тобто на висоту за 30 днів. Але я вирішив його за 7 днів подолати. Про челендж «Еверест вдома» я дізнався з соцмереж. Я в соцмережах підписаний на таких людей, як Олексій Прокопенко та Ярослав Ведміті. Вони створили подію, як підкорити «Еверест вдома». Я зацікавився, подивився прямий ефір. Думаю, чому б не спробувати, щоб якраз додаткова мотивація, щоб не залишити тренування і підтримувати себе в фізичній формі під час великодніх свят. За правилами челенджу «Еверест вдома» потрібно в домашніх умовах вийти на висоту 8848 метрів, використовуючи сходи, табуретки, тумби, фітнес-спорядження і будь-які інші домашні висоти. На все відводилось 30 днів, починаючи з 15 квітня. Потрібно було зафіксувати свої спроби на фото і відео та викладати їх у соціальних мережах під тегами челенджу, додає Олександр Либа. Почав шукати, що в мене вдома є таке, на що б я міг би зійти. А так як я недавно переїхав в місто Хмельницький, в мене були такі короби під час переїзду, які я використовував, я спорудив свій домашній Еверест. Чому я використовував дві сходинки? Тому що, щоб в них була різна висота, і це, щоб зменшити навантаження на м'язи. Тому що, коли ти використовуєш постійно на одну висоту виходиш, йде навантаження на одну групу м'язів і досить легко травмуватися. Я не знаю, там чи всі дійшли без травм. Наймолодший учасник спортивного челенджу «Еверест вдома» – 14-річний Віталій Кіт – є вихованцем Хмельницького міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Займається 4 роки, підкорював подільські Товтри та Карпати. Аби здолати найвищу вершину землі в домашніх умовах, він використав тумбу. Я мав вдома тумбу, яка має 45 см, та мав годинник, який відзначав відстань мою, яку я подолав. Фізично це було достатньо складно, навіть дуже складно, але треба мати бажання і витримку, щоб подолати. На даний час я не маю змоги піднятися на звичайний Еверест, тому я вирішив спробувати такий челендж у домашніх умовах. А через пару років, може через 5-10 років, маю бажання дуже піднятися на Еверест. Олександр захоплюється бігом та їздою на велосипеді. Хлопець каже, що для нього важливі витривалість та хороша фізична форма. У мене була мета зійти за тиждень. Перших 3 дні сходження було досить все легко, тому що організм був свіжий, він був готовий до таких навантажень. Потім стало вже важко не так фізично, було психологічно важко вставати і по годині виходити продовжувати підйом на Еверест. Якщо сходження відбувається, люди, наприклад, ті, хто дійсно сходили на Еверест, якусь ставлять ціль і представляють свою країну. І якби я символічно взяв прапор України, що якби сходження на Еверест моє особисто було здійснено. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.